Які там у нього статки? Нічого, окрім гарма. То ти ще подумай трішки. Чекатиму я піти. Цілую тобі я ніжки. Кохати назавжди. Містично, неординарно, актуально. Так можна описати нову збірку лікаря за фахом, а письменника за покликанням Андрія Дзюби, яку презентували полтавцям. Книга отримала назву «Мольфарові мантри». Автор розповідає, до неї увійшли українські вірші, наповнені протиріччям, рухом вперед, пошуком самого себе. Чому протиріччя? Тому що мольфар є по суті своєї самотник. Але мантри передбачають рух, рух у натовпі, дотичні до інших особистостей і, в першу чергу, подарунок. Адже усякий варт тієї крихти, що взяв від себе для других. Окрім таланту лікувати та рифмувати, Андрій Дзюба є майстром художньої фотографії. Тому презентація книги «Мольфарові мандри» проходила в рамках одноіменної виставки «Світлин» автора. На подію завітало чимало відомих та знаних людей міста. Серед них і медійниця Олена Нікіфоренко. Жінка називає фотознімки Андрія Дзюби світлинами голівудського рівня. Кожне фото – це окремий сценарій окремого фільму або готова афіша. Я думаю, якби в Голівуді побачили такі світлини, обов'язково б скористалася нагодою, запросили пана Андрія надати люб'язно своє фото для ілюстрації майбутніх голівудських шедеврів. На презентацію завітав і головний лікар медичного закладу, в якому працює Андрій Дзюба, В'ячеслав Томенко. Він зазначив, пишається, що в його лікарні працює така талановита людина. Я Андрій Михайлович знаю дуже багато. Я тільки дивуюсь тому, коли він знаходить час вільний для того, щоб займатися своїми цими творчими роботами. Працюючи лікарем, цілими днями зайнятий з хворими, з пацієнтами, коли він знаходить час, мабуть, ночами. Під час самої презентації книги перед глядачами розгорнулось ціле театралізоване дійство, побудоване на віршах автора. Хай буде вартим день, безсоння ночі. Усякий варт тієї крихти, що взяв від себе для других. Сліпих дороги всі в ніч. Окрім театралізації, перед гостями зі своїми творами виступив і сам автор. Андрій Дзюба додав, емоції, отримані під час таких подій, надихають на створення нових рядків та світлин.